Як ви бачили сьогодні в залі, Верховна Рада не підтримала проект постанови за авторством Юрія Бойка і Михайла Папієва про скасування голосування за законопроект 1317, який забороняє трансляцію пропагандистських російських серіалів і серіалів будь-якого виробництва, які пропагують армію агресора, який був прийнятий Верховною Радою. Це означає, що від сьогодні відкритий шлях, і я маю велику надію, що сьогодні спікер парламенту пан Гройсман підпише цей законопроект, він піде на підпис президенту. Що відбуватиметься далі? Після цього, через 2 місяці, цей закон вступає в силу. Тобто ті канали телевізійні, які мали якийсь продукт, не встигли підготуватися, виробити український продукт або придбати продукт, який не пропагує армію агресора, мають 2 місяці для того, щоб привести свою діяльність у відповідність до чинного законодавства. Уже зараз телевізійні канали, як нам відомо, ведуть переговори з українськими продюсерами, з українськими авторами сценарію про те, щоб максимально швидко запустити українські серіали. Це лише частина роботи, яку ми зробили, тому що після заборони російських пропагандистських серіалів ми будемо робити все для того, щоб підтримати українського виробника, виробника українських серіалів. Фактично, вчора відбулася велика нарада за участю віце-прем'єра В'ячеслава Кириленка, представників нашого комітету, представників телекомпаній, кабельних мереж, інтернет-мереж, про те, яким чином знайти кошти для підтримки українського кінематографу і українських телеканалів. Представники телеканалів виступили зі слушними думками і думаю, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації.